Вітаю у ефірі «Спортпідсумок». З Олімпійського Ріо додому повернулися хмельницькі веслувальники. Один із них, Дмитро Янчук, у Бразилії виграв бронзу. Двоє інших зупинилися за крок до п'єдесталу. Детальніше про здобутки наших коноїстів та байдарочниці дивіться далі. Мрія про Олімпійські ігри – це 6 днів на тиждень з 7, один вихідний, по 2 рази на тренування, і це ще ввечері спортивний зал, ну, зранку буває зарядка, крос. І просто знаходити свою мотивацію, що попасти на Олімпійські ігри, а ще завоювати медалі, це було, ну, мрія кожного спортсмена. Аби поїхати на Олімпійські ігри до Бразилії, Дмитру Янчуку разом із його напарником по каное львів'янином Тарасом Міщуком треба було пройти серйозний спортивний відбір. Зокрема, перемогти на Кубку України та стати найкращими на 2 етапах Кубку світу. Коли путівка була вже в кишені, Дмитро зробив татуювання у вигляді олімпійської емблеми і вирушив за перемогою. 3 місяці не бачив ні рідних, нікого. Ми все літо провели на тренувальному циклі, на зборах. 5 числа ми приїхали в Ріо, і після того кожен день їздили на канал, а якби знаєте, що їхати на канал півтори години автобусом з пробками, зі всім, і це кожен день, і якщо робити 2 тренування, це тільки 6 годин тратиш на дорогу. Тоді ми вирішили зробити спарень тренування, що ми приїжджали на канал, годину-дві-два там спали і знову ходили на воду. Отак і кожен день до нашого старту ми проводили наші тренування в Ріо. У Бразилії Дмитро Янчук разом із Тарасом Міщуком стали третіми у каное-двійці на дистанції 1000 метрів. Ще один подільський веслувальник Павло Алтухов, який, як і Дмитро, на змаганнях виступав за Хмельницьку і Полтавську області, посів 4-ту сходинку на каное-одиночці. Коли фінішували, хотілося сміятися і плакати. Ну, в принципі, так і було. Тому що, по-перше, я впав безсилий на пірсі просто і так і сміявся, і плакав, бо певно плакав, бо може трохи якийсь і засмучений результатом, і тому що це все вже закінчилось. Тобто ти йшов до цього все своє життя, і ти знаєш, скільки ти роботи просто перепрацював і перелопатив ради просто цієї гонки, ради цієї миті. І все. Все закінчилось. За крок до п'єдесталу двічі зупинилася й хмельничанка Інна Грищун. У неї 4-те місце на байдарці двійці, а також у байдарці четвірці. Ми ставали на старт і думали тільки про те, як зробити свою роботу, і повністю відключався мозок. Ти ні про що не міг думати. У тебе був старт і фініш. Ну, після закінчення, звичайно, був такий якийсь, ніби ми чогось до кінця не змогли зробити, оскільки ми були четверті. Ось це залишилося навіть ще зараз відчуття, що не реалізованості повністю на цих Олімпійських іграх. Нам всі казали, що дівчата, ви молодці, ви дуже гідно і достойно виступили, але тут в голові ти розумієш, що ні, четверте – це не те, тебе немає основного, тебе немає медалі по закінченню цих змагань. Усі троє хмельницьких веслувальників після короткої перерви продовжать тренування, аби на наступних Олімпійських іграх у Токіо показати ще кращий результат. У Хмельницькій області живуть найкращі пляжні волейболісти України. Це довели двоє 14-річних дівчат із Деражні. У дуеті вони перемогли на вітчизняному чемпіонаті з пляжного волейболу серед спортсменок віком молодші за 16. Дві інші наші команди, які також виступали на цих змаганнях, увійшли в 9-ку найкращих. Про золотий дует – наш наступний сюжет. Ірина Чорна та Ольга Мельник у спортивному тандемі вже 7 років. Волейболом займаються з 2-го класу, між класичним і пляжним обрали 2-й. Іра в команді захисник, Оля нападаюча. У такому дуеті босоніж на піску і виборюють перемогу. Ворог між нами не буває. Мені здається, ми вже зігралися одразу з першого ж дня. Багато пар, які були, ну, сварилися, не могли, а ми з першого ж дня разом і так і продовжуємо грати. Здається, що ми найкраща напарниця, тому що ми ніколи не сваримося. Я не пам'ятаю таких змагань, щоб ми сварилися. Разом на змагання, разом і на тренування. Їх дівчата традиційно починають з розминки. Коли м'язи розігріті, беруть у руки м'яча і відпрацьовують удари. А ще додають півгодинний біг. Він, за словами наставниці з чемпіонок Юзефи Слівінської, розвиває витривалість. А її пляжникам треба мати неабияку.
Якщо в класичному грає 12 чоловік на 160 квадратних метрах, то в пляжному тільки 2 чоловіка грають на 84 квадратних метрах. Відповідно, навантаження набагато більше. І враховуючи фактор сонця, вітру, настільки гравцю непередбачено оце зробити. Він називається пляжний чому? Бо він знаходиться на території пляжної водойми, де завжди є вітер. І, відповідно, гравець повинен навчитися приймати м'яч від напряму вітру і враховувати його. На золото чемпіонату України з пляжного волейболу серед учасниць віком до 16 років у команді не розраховували, чекали на бронзу. Дівчата молодші за інших і невеликі на зріст. На першому етапі змагань у Чорноморську Одеської області дует «Чорна Мельник» був п'ятим. На наступному в Сумах піднявся на другу позицію. На третьому завершальному в Лазурному Херсонської області наші дівчата виграли в учасників чемпіонатів Європи та світу команди з Рівного. Дівчат моїх можна було вже не зупиняти і не просити. Вони йшли на таких парах, як парусник під вітром. Вони виграли першу партію 21-17, легко, красиво. І коли в другій партії був рахунок 10-20, це настільки мене, як тренера, задовольнило. Всю мою роботу, всі наші збори, всі наші чемпіонати України не пішли даремно. Рахунком 21-11 наші дівчата стали чемпіони України. Перемога на вітчизняному чемпіонаті дозволяє Ірині Чорній і Ользі Мельник наступного року позмагатися за європейське золото. Про це дівчата й мріють. Ми мріємо вже виступати на Європі, досягти цієї цілі, прагнути вищих досягнень. Я хочу досягти, стати чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу. Ну, чим вище, тим краще. Цього року на золотий дует чекає ще низка змагань. Найближчі з них відбудуться вже за тиждень у столиці. Немає рівних в Україні і нашим стрітліфтерам. Хмельницький турнікмен Віталій Фещук переміг на вітчизняному чемпіонаті з воркауту в Києві. Спортсмен підтягнувся і віджався з максимальною вагою на тілі. А ще хмельничанин приміряв на себе образ кіношного супергероя Халка. З голови до ніг у зеленій фарбі. Образ вигаданого супергероя Халка для свого виступу Віталій Фещук обрав не дарма. Пояснює, важить більше за інших воркаутерів, тож міцності йому не позичати. Аби додати реалістичності образу, промалював природні м'язи чорною фарбою. У такому вигляді хмельницький турнікмен виступав у розділі фрістайл. Тут оцінювали силу елементів, комбінацію та артистизм. Я робив трюки різні, які вмію, і грав свою роль. Тобто грозний Халк. Ну, в мене з артистизм добрі бали, силу добре продемонстрував. Аплодували добре, пізніше всі фотографували зі мною, тому що такого воркауті ще не було. У вільному стилі хмельничанин медаль не здобув, а от у силовому розділі стрітліфтингу переміг. Це аналог пауерліфтингу, потрібно підтягнутися з максимально допустимою додатковою вагою на турніку і віджатися на брусьях з максимально допустимою додатковою вагою. Підняв я на брусьях 132,5 кг і підняв на турніку 82,5 кг. Наступні змагання – відкритий чемпіонат Хмельницької області з воркауту – Віталій Фещук планує організувати в Хмельницькому в середині вересня. Три золоті, три срібні та 7 бронзових нагород здобули хмельничани на чемпіонаті України з кульової стрільби. Першість у Львові, там відбулися змагання, виборювали хлопці і дівчата віком молодші за 18. Серед них було чимало учасників чемпіонатів Європи та світу. Попри значну конкуренцію, наші дівчата стали першими і другими в командному заліку. Хлопці ж були другими і третіми. Усі вони є вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». В команді троє хлопців було – я, Баблюк Денис, Дмитричук Дмитро і Матюхін Андрій. Виходить, ми зайняли третє місце на вправі ГП-11А, а друге місце на ГП-12. ГП-11А – це змішаний біг. Ну, виходить, у нас є, що за 2 секунди пробігає мішені, є за 5. І ГП-11А – саме та вправа, яка ти не знаєш, з якою швидкістю вона вибіжить. А ГП-12, то виходить, спочатку ти стріляєш 30 повільного і 30 швидкого бігу. Складніше було, напевно, на ГП-11А, тому що ти не знаєш, з якою швидкістю вибіжить мішень, і складніше сконцентруватися.
У вересні школярів навчатимуть грі мільйонів. На Хмельниччині стартують відкриті уроки футболу. В Україні такий комплекс спортивних занять розпочався в 2010 році. У нашій області перший футбольний урок відбувся в 2013-му в Хмельницькому. Де ж цього року дітлахів навчатимуть грі мільйонів, дізнаємося з наступного сюжету. Це фестиваль, тому що 192 дитини беруть участь у цьому фестивалі. Вони розподілені на 12 команд, по 16 чоловік. Вік учасників від 8 до 12, 13 років. Основні правила та елементарні навички гри. Цьому дітей навчають на відкритих уроках футболу. Та головне завдання занять, кажуть в обласній федерації, зацікавити. Фестиваль цей направлений на те, щоб залучити тих дітей, які ще не займаються футболом. Більше того, зараз звертаємо увагу на дітей тимчасово переселених районів України, учасників АТО і дітей, в яких немає там тата чи мами, ну, ті версії населення, які малозахищені. Звертаємось в органи місцевого самоврядування для того, щоб вони визначили ті школи, які будуть приймати участь в проєкті. Відкриті футбольні уроки тривають від 3 до 5 днів. Кожен з них починається з розминки. Коли м'язи вже розігріті, переходять до опанування футбольної науки. Викладають її волонтери. Це вчителі фізкультури, які показують ті вправи, які можна виконувати. Якщо дітям показати вправу, яка буде для неї важко виконувати, то, звісно, вона не захоче цим займатися. Тому ми такі простіші вправи показуємо для того, щоб вони зрозуміли, що вони можуть цим видом займатися. І тоді вже, ну, якщо зрозуміло, що можуть, то вірогідність того, що вони прийдуть і будуть займатися, значно більше. У вересні відкриті уроки футболу відбудуться в Красилові та в селі Олешин Хмельницького району. На цьому ми завершуємо. До зустрічі за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».